Завжди усміхнена, говірка. Вона любить людей і шалено закохана у Харків. Красивей даже Києва, пусть київляне не обижаються, ребята. От тільки з красивого очам та рідного серцю Харкова Людмилі Федорівні довелося втікати. Бо усе, що красиве та рідне українцям, росіяни вже майже 7 місяців цинічно знищують. Бомбили так на моїх глазах. Я вам передати не можу. По телевізору ви такого не побачите. На моїх глазах огромніший дом превращається в щепки. Дим, огонь, грохот. Я теряю зрення, теряю слух даже. Чесне слово. Зір та слух відновилися, а ось нажите руками майно, каже жінка, вже не повернеш. Мой лично дом рядом стояв. Сьогодні його нет, у мене сьогодні хати нет. Моя хата вот эта, получается. Нині будинком пані Людмили став Луцький геріатричний пансіонат. Як в народі звикли казати, будинок престарілих. Пансіонерку розказує директорка установи Алла Гнатюк. Волонтери привезли сюди у березні. Без жодних речей, лише в капцях і халаті. Нас, волонтери, я так от, коли пишуть, що спасибо волонтерам, це правда, б'ють, а вони нас тягнуть. Вихватили всіх, мене і сім'ю мою. До Луцька Людмила Федорівна з донькою та 2 онучками їхали, згадує, 5 діб. Водители молодцы. Друг у друга спрашивали, какой дорогой нам ехать, потому что перед нами автобус разбили. А с нами и дети, и собаки, и семьи. И слава Богу, довезли нас сюда. Пенсіонерку з інвалідністю відразу оселили тут, в пансіонаті. А донька з онуками, розказує харків'янка, подалися за кордон. Больше всех принимала беженцев, всех. Но там было уже тесно, расположиться с 2 детьми было тяжело, они перешли в Хорватию. Втікати з рідними за кордон пенсіонерка навідріз відмовилася. Куда мне инвалиду куда-то еще мчаться, когда я тут на родине? Я украинка, я сама полтавская. Мои все колени, деды, прадеды, все полтавские мы. Я на Украине буду умирать. Мне не нужна за границей, правда? Звідти, з-за кордону, каже жінка, діти телефонують щоденно. Онучки якось по-доброму вихваляється пенсіонерка, все розповідають, як вони всі разом поїдуть жити у відбудований Харків. 25, Катюшеньки і Сонечки 12. А вам скільки років? А мені много. Ви знаєте, я вам от як відповім, може вам це не подобається. Ніколи не спрашивайте у мужчин зарплату, а у женщин возраст. І скільки б не було, додає, найголовнішого дочекається. Все, ради чого я живу, ради победы. Правда, у мене куча болячок. І плачу постоянно, і скучаю, особливо за цими крошечками. Сонька у мене така внучечка. Но я молюсь і утром, і вечором. І все, каже, просить у Бога тієї перемоги, аби побачити доньку, улюблених Соньку та Катрусю. Рідне її серцю відбудований, і найкрасивіший її очам – український Харків. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12-й канал.